Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції в порівнянні з попередніми тижнями зростає. Рівень епідемічного процесу перевищив базовий рівень на 1,2%. Тому рівень інфекційності епідемічної ситуації тепер середній. За тиждень захворіло 7143 особи, що на 2,1% вище, ніж на попередньому тижні. З цих 7698 – це ковідні хворі. Дітей захворіло 3815, що складає 53% від загальної кількості захворівших. Найвищі показники в Щербанівській, Сергіївській та Курятинській окремих територіальних громадах. Всього госпіталізовано по області було 176 осіб, з них 73 – це хворі на ковід. За 45 тижнів в Полтавській області, на жаль, було зареєстровано 3 летальних випадки. Один в Полтавському районі і 2 в Маріупольському. При дослідженнях, проведених в лабораторії Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, вірусу грипу виявлено не було. Проте виявлялися аденовіруси, риновіруси, парагрип та збудники COVID-19. Щеплення проти грипу в Полтавській області проводяться спочатку підсезону. Вже було проведено 4023 щеплення. Найбільше це в Кременчуцькій територіальній громаді, це 1017 щеплень, та в Полтавській – 819. За 45 тижнів було вакциновано 1473 особи. На сьогоднішній день вакцина від грипу є не обов'язковою, але рекомендованою. Тому вона не включена до календаря щеплень. Проте в людей з груп ризику є можливість щепитися безкоштовно. Саме це лікарі, освітяни, люди з хронічними захворюваннями, люди похилого віку та вагітні жінки. Вони можуть щепитися безкоштовно, звернувшись до свого сімейного лікаря. Для всіх інших, хто бажає щепитися, в аптечній мережі доступні корейська вакцина GC+, та французька VaxiGrip. Цього підсезону очікується віруси грипу групи А та групи Б. Щоб вберегтись від грипу, потрібно перевітрити приміщення, гуляти на свіжому повітрі, ретельно мити руки, дотримуватись фізичної дистанції, уникати масових скупчень людей. Ну, але надія, що це залишається вакцинація. Вона вбереже вас від небажаних наслідків та тяжкого перебігу. Особливо це стосується людей з групою.